Приветули, наши китюнечки и китюны! Всем! Наконец-то мы собрались за семейным столом, и у нас начинается ужин. Ужин. Я пью пепси-колу, Зямка пьет чуть-чуть коньячку, Зямуха, покажи. А маме нальем сейчас минеральную водичку. Есть. Ты налила уже. Отлично. Зямка, подвинься ближе до мене. Називається будьмо. Да, ну что, у нас на столе сегодня всего по чуть-чуть, так как мама и заказывала. Биточечки на столе, красная рыбка у нас на столе, нарезочка, очень вкусно, колбаска салями с сырочком. Вот, на гарнир, грибочки у нас маринованные и мамины вкуснейшие маринованные кабачки. Ну, хлеб, понятное дело, всему голова. Вот, на гарнир у нас булгур. Я доедаю свои вот эти вот овощи с рисом, а мама с Зямою едят булгурчик. Ну что, можно? С возвращением, можно. Приятно прийти. Давай, мамулик, с возвращением тебе. Спасибо. Не болей больше, не лякай нас больше. Лесю? Лечу. Тільки не плачь. Уже тонко сльоза така уже насупила. Уже носика насупила. Ну давайте, Зямка, давай. Давай. Угу. Биточеньки горяченькие должны быть. Вот. Я это самое забыла, знаете, что ножики не положила вам. Так кушай уже. Ай, моменто, прецеденто. На ножульку тебе. Спасибо. Зямушка, тебе на ножик. Так. Китюньки, мы включимся сейчас попозже. Продолжаем. Наш банкетик. Зяма риже свою говядинку варену. Бо я забула вам сказать, что для Зямухи ж варена говядинка еще. Ой, а что у меня еще? Хтось прийде в гості, четверта вилка. Так, ну мы начали уже трапезничать. І мама, я кажу, ма, ну ти хоч розкажи, що там в больниці, що к чому. Вона каже, ой, я тебе прошу, пожалуйста, не споминай мені тільки цю больницю. Не треба, не хочу, не хочу. Ну а хто хоче, ніхто ж не хоче, ніхто не хоче. Нічого хорошого, ужасно, просто ужасно. Люди нікудишні. Ну ти скажи, що от, ти ж розказувала, що там дуже хороший, добрий персонал був у вас. Ні, ну персонал отличний. Девочки чудесные, уважаемые такие, и относятся дуже по-человечески. Одна такая была трошки девочка, а то все были дуже добрые, дуже. И причем при том, при всем ты скажи, что как бы, что это не каждый может позволить себе дать якусь девочкам на якусь шоколадку, там, якісь копейки, да, за то, что они как крутятся, как могут. Все равно вони по-хорошому відносилися, да? Я розказувала на ножик, або я собі забула покласти, вже не буду вставати. От. Даєш, не даєш, опрощення стопроцентне. Ну, слава Богу, хоч це. Хорошо обращається. Ви представляєте, при цьому, при всьому. І обслужують хорошо, і вежливо, вежливо. При тому, при всьому, що... Які у них мізерні, я вже про це говорила, практично в кожному відео про це говорю, тому що це просто душа болить дивитися, як вони трудяться, як пчолочки. І отак їм наше правительство, отак пофігістично відноситься до медицинських працівників. Як так можна взагалі, а? Самі вони самі, звісно, вони лечаться у... Например, у Феофанії в нашій Київській, или десь в госпіталі, наприклад, якісь воєнні госпіталя, там, де обслуговування на Вишому рівні. Зеленський Феофанія лежить. Німеччині. Ну, Зеленський президент, йому сам Бог велел у Феофанії лежати. Да. В Німеччині, каже Зяма. Хто в Німеччині? А Кернес лежав, ще треба приїхав. Кернес? Да? 7 тисяч на день платять. Ну, слава Богу, у нас тоже бесплатно лечили. Бесплатно. Да, кстати, вот что хочу сказать, вот это вот за это спасибо бесплатно нашей стране, что лечат всех, кто заразился от этой заразы, я не хочу произносить.
ПСИФ лечать бесплатно. И причем, считай, тех, кто дома, не, ты говоришь то, что есть. Не, ну кто в лекарню попадает, в больницу, тех бесплатно, зямка. Ну что ж, давай не будем греха таить. Весь полный курс 11 дней, вона от сьогодні 11 день її виписали. Получається, вона 10 днів пролічилась і все безплатно. Єдине, що ми купили, це аскорбінки. Аскорбінки в уколах. Вот, все, все остальне безплатно. Я підходила до заведующего відділенням, коли у мами вот этот сахар повисився, після капельниць. Вот, я кажу, давайте я куплю, ви скажіть, що? Вона каже, ні, у нас є вибір, з чого вибрати, все є, все безплатно, нічого не треба. Представляєте, я так удивилася. А потім, коли узнала, які мамі уколи кололися, зараз я його колю, який розжижаючий для крові. Для крові, да. Вот. Я вже боюсь теж произносити це в відео, тому що щоб не заблокували. Бо так, між прочим, ви замітьте, що прямий ефір мой, там, де я розказую, як ми лічились, до сих пор YouTube поки не пропускає. От. Так от ті уколи, бо я собі теж купила, я вам казала, що я зараз колюсь теж в живот, який колять. Вони 1000 з чим-то гривень стоять. 1000 з хвостиком. 1300 з копійками. Да. Плюс то, що це ж не тільки ці уколи кололи, а кололи там ще і антибіотики. Потім ділали ще тобі от этот кислород постійно возле неї стояв. Дышала. Дышала, коли їй треба, вона сама включала і показала, як, все, як правильно робити. В общем, дуже хорошо відносились. Нам повезло, можна сказати, що нам повезло. Єдиний недостаток, ви перед цим відео, попереднім відео, ви бачили, які там палати. Палати дуже маленькі, і в цій палаточці 5 кроваточок отак натикано. В общем, условия, конечно, да, не очень. Но, тем не менее, бесплатное лечение зато. И кислород под рукой. Самое главное, чего мы добивались, чтобы у тебя был кислород, да? Ты довольна? А бы не кислород, не знаю, что же было бы. Да, а бы не кислород, у нее сатурация была вообще 78, дуже низка. Ну, слава Богу, Господи Боже, садиться небесно. Ой, це сейчас нельзя так делать. Я жую и хрещусь, так что красиво. Господи. Ладненько. Ти грибочки попробувала? Шампіньйончики? Да. Я прям вилкою беру, я по-домашньому кисюньки, я не випендрююсь. А як треба, не по-домашньому? Ну, ложечку треба було поставити і отложити тарілочку, а я прям з тарілки. І я з тарілки. І ціленьке та подобно, вкусненько, приємненько. Так. Оці гриби, то я вам показувала долину желаний, коли ми з Зямою сиділи. А це гриби. Ма, пожалуйста, я умоляю тебе. От десь баночка з-под грибу. Так, де я її діла? Покажи. Ну, надо покажи. Шампіньйони. Теж дуже вкусні. О, давай. Хуторок. От, подивіться, от такі, приблизь туди. От. От, в об'єктив. Ага, хуторок називаються шампіньйони. Скажи, вкусні. От Даліна Желаній, вони трошки, як би, такі острі із уксусом. Ну, треба вимивати уксус. А ці нічого взагалі робити не треба. Злили водичку, зразу в тарілочку полили підсолнечним маслечком і я додала туди лучка. От. Зямочка, покажи ближче, пожалуйста. Важно. Ні, ти не бачиш. О, отак показує. Ага. Та не видно все одно. Та видно, все хорошо. В общем, шампіньйончики, вони, знаєте, такі невеличкого розмірчика. От такі якраз то, що треба. Гляньте. Такі грибочечки. Прелісні просто. Розгородики. Ням-ням. І ням-ням. Вкусні, да? Дуже вкусні. Угу. Це хляб, ти положила? Да, це мій. А що на... Ой, а мені ж не віриться, що ми вже всі вместе. Боже! А що, у нас хліба нема більше? Є, бери. Я просто спеціально багато не різала, щоб не засихав, лежав. Я ще їжу кусочок хліба. Звісно, здоров'я. Ти рибку їла? Да. Ти хотіла? Биточок ще один візьме. Грибочки я візьме. Я ще буду вечеряти 9 часов. Ну, хорошо. Договорились. Ні, так в мене вже прийшов привичку. Мама каже, доця, я не поняла, 5 часов у нас ужин дають в больниці в це время. Де типу ужин, а ми сіли у 5:30. А ми їмо пів-п'ятого, пів-п'яті. Да. Пів-п'ятого, да? А що вам на ужин приносили, розкажи. Ну, коли вермішель капусточкою. Овсянка. А капусточка яка? Тушена? Була і тушена, і була просто салатик такий. Ну, обикновенна капуста. Сира. Сира. Угу. Вкусненька.
Так. Один раз таки была тушена. Угу. Ну, мне не понравилось, але я нямкнула. Угу. Мені все-таки хочеться. Кормлять хорошо. Кому даже не носить їсти, хватає їсти. Ну, звісно. Ні, ну просто ти так, знаєш, люди подумають, що я її їсти не носила. Ні, так ти чуєш, що я кажу. Каже, капусточку не хотіла, ну нямкнула, бо їсточки хочеться. З дому ж приносили все. Тому що капусточка творожу дається із макаронами, а саму макаронину не ж не копнеш. А ось капусточкою ням-ням. Ну, в общем, я їй кажу, ма, що скажеш, я тобі гарнір зварю, привезу. Ми могли б навіть їздити 2-3 рази в день, тому що близько. Вот. На ні, не треба, нам мені дають. Мені хватало. Ну, да, каже, нам дають. І каже, мені нравиться. Ну, вона, понімаєте, ще у тих совдеповських времен закалка. Усіяли і хорошо готували. Каже, ой, який нам рис молочний давали вкусний. Я так з удовольствием з'їла. Я рис взагалі не їла. Макарони я за 10 днів, наверное, я з'їла макаронів більше, ніж за 3 роки вдома. Ну так, да, тому що вона ж дома, типа, як придержується дієти, а рис, ти кажеш, взагалі не їла, вона має в виду вдома, що взагалі рис теж не їла. Кроме голубця. А, ну, якщо в голубці там десь, або в этом, може бути... А так, я жусь, а там і рис. Господи, в супчики. А так вона сама по собі, звісно, як гарнір, рис ніколи не їла. А тут їй каже, мені так, рис, ну, давно не їла, рис молочний, такий добрий був. Да. Звісно, ви зараз напишете, у неї діабет, не можна, треба придержуватися дієту. Ма, от скажи, я розказувала їй. Все можна, вот, в нормі. Їй навіть доктор це сказав, її доктор сказала, що ті таблетки, які вона приймає, вони дають можливість їй по чуть-чуть їсти. Ну, не, звісно, не переборщувати. Учора навіть їли шоколад. От, бачите, теж шоколадку пробувала. Ну, принесли там, допустим, там по кендіку. Сямушка, ти будеш? Давай, по пісюріку. Давай. За здоров'я тещі, за твоє здоров'я. За всіх. За нас, здоров'я. За всіх здоров'я. За всіх здоров'ячко. Пітюнічки, і за ваше здоров'я. Дай. Ну, і що саме головне, я мамі передавала всі ваші привіти, всі ваші добре пожелання, слова. Якби ви знали, як вона це все сприймала. Вона завжди плаче, коли я її зачитую ваші коментарі. Я вже плачу. Вона вже он плаче сидить. Прекрати. Так, прекращай. Вот, вона вам хотіла просто сказати лично, вот так от, глядя в камеру, всім большое благодарю, ма. Очень большое спасибо. Вот. Ну, ви не обращайте внимания, вона в нас така тонка сльоза, вообще, просто троє. Нюня, нюня. Нюнька наша. Нюнька. Давай, мамулік. Все, і ми тебе відпускаємо, можеш іти віддихати на свою королевську постель. Кросворди тебе ждали. Ні, не хоч кросворди. А ти ж тільки бачили, а я вам показувала в прошлому відео. Вона тільки прийшла і зразу кросвордися. Лягла і зразу кросворди почала. А це вже не каже. Не хочу. Утомилася просто. Я трішки... Ну так, да, у неї сьогодні стільки собиті, ви розумієте, за день. І привикла лежати, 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 а тут нагрузка. А тут, во-первых, вона на п'ятий етаж. Потім тут же ж уже по квартирі ходить. Звук не тот. І звук уже не тот, вона привикає. Представляєте, от як чоловік за 10 днів, за 10 ночей, верніше, і сьогодні 11-й день. Суток, суток. Да, може привикнути до любих обстоятельств, взагалі. Просто жесть. Так як були сьогодні чи то ні, чи обстоятельства. Боже, бідні дівчата, я сьогодні не представляю, що вони там робить там із цією бабою. Взагалі не представляю. Це мама розказує, що новенька поступила, їй повезло, що її виписали. Потім привезли бабулю якусь там. 83 роки бабулі, а вона ж ну, нікудишня. І Бог знає, що вона. Стоне кричить, плаче, оре. Одне й те саме говорить. Одне й те саме. А що ж вона говорить? Одне й те саме. Ну що? Я буду плакати. Ви мене слухайте. Угу. Тому що мені больно. У мене все болить. А що у вас болить? Я не знаю, що в мене болить. А мені больно, я себе погано чувствую, я не спала 10 днів, і пішло, і оце так, одне кончила, оп'ять починаю оп'ять. А боярки, і боярки привезли. Рибка. А боярка спихнула, да і все. Ну, а от мама розказувала, що привезли там одну жінку. Представляєте, вона сама медик. 2 місяці лічилася, 2 місяці сама
хреначила якісь там собі антибіотики, в кінцевому ітогі ситуацію до такої степені довела. Скільки мати казала? 56. 56. Вже в реанімацію хотіли. Її в реанімацію вже хотіли укласти, але її чоловік відвіз в Білу церкву, там в якусь крутую клініку, бо в неї чоловік голова колгоспу в тому селі. От. І вона сама, типа, як фельдшер цього села, і вона 2 місяці лічилася своїми, так сказати, своїм умом. Долічилася. Що, чи, чи довезли її, чи не довезли. 56 сатурація, можете собі представити? Ні, ну її довезли, бо вона була з кислородом. А, ну, звісно, да, що це я дійсно малючу попала. Ну, її ж одразу кислород, і вона лежала 2 суток з кислородом, на 2 суток лежала з кислородом, ноль. Представляєте? Ноль, просто ноль. Ну, тобто не подимався кислород? Ні, 56, 54, 52 було навіть. Ну, тобто її могли даже, може даже бути таке, що її в Білій церкві переведуть на іскусственне дихання. Або реанімація получить. Реанімація. Ну так це ж і є, так. Да. В общем, жесть. Кітюньки, ужас. Жесть. Ми закриваємо це така кітюнь. Болячка, це така болячка, не дай Бог, не дай Бог. І це на всю оставшуюся жизнь. Ну, в смислі? Так. Да. Сказала Раїса, що це воно. Послідки оці? Да, будуть. Це мама, имею в виду Раїса, це за відділенням. Ніхіра собі. Да. Чого ти мені прям настроєння спортила? Нічого ж я спортила. Ні, ну я розумію, що, що можуть бути і послідки, і все, ну... Болець дуже тяжело. Ні, ну, понятне діло, що пневмонія, вона завжди вважалася тяжелою болезнью, воспаління легких. Не такої ж степені. Ну, от ми зараз барсучий жир купили. П'ю. Кажуть, що барсучий жир, він дуже хорошо восстанавливає іменно от, легкі. Між прочим, така вкусна рибка. Це зямка купляв. Я той раз лосось мамі брала, а цей раз сьомгу взяла. Він взяв, верніше. Така вкусна, жирна. Слава солена. Мало солена. Ой, яка вкусна вообще. Мені кажется, сьомга вкуснее, чем лосось, чи ні? Чи на любителя? Ну, мені кажется, і та вкусна, і та вкусна. Ну, та ще... по-своєму, а та по-своєму. Ого, мені кузочок хороший попався. Я сам себе не обділив. Ну, сама дешева, це виходить, як форелька, но вона теж дуже вкусна. Очень, я люблю форель, між прочим. Де це оце ти був брав? В фуршеті? Ні. А де? Сільпо. Оце в сільпо ти брав? А-а-а. Ну там вибор хороший в сільпо всегда. І в АТБ хороший вибір. В АТБ? Конечно. Я б не сказала. Но... Повно, повно. Mm-hmm. І а, ти имеєш в виду красну рибу? Да. А, красну рибу, да. А я имею в виду в общем, то если брать сільпо, АТБ, ЕКО і фуршет, то сільпо все... саме круте. Ну да, ну там воно, да, і саме дорожче. А в АТБ великий вибор теж красної рибки. Угу. І форель там є, і сьомга є. Вкусненько. Лям, подай, будь ласка, салфеточки. Угу. Щось мені не вистачає. Вроді би і поїла, а щось вроді би не вистачає. А тобі знаєш, що не вистачає? Тобі не вистачає чайку або кефірчика на ніч. Ні, я буду ще їсти, що ж тільки ще щось поки. Це самий. Кефір на ніч обов'язково, сказали. Так. Да. Зяма купив кефір, купив йогурт. І творожок купуємо. Може творожок на ніч із йогуртом. Творожок завтра утром буде перед таблетками. Хорошо. Все по розписанню. Ні, ну мені ж таблетки. Ну що, ви ще щось будете, ні? Я вже говорила, ля-ля та паля і все з'їла практично. Ну, на здоров'я тобі. А ви сидите і нічого не їсте, ма. Чого ти? Так. Ні, ну вона хорошо булгурчик з'їла, ти біточок один, так, да, з'їла. Рибку вона з'їла. А ковбаску пробувала? Да. Ну, між прочим, це знаєш, як називається? Це називається... Там ще, кстати, в мене осталося 2 кусочки ковбаски. А, в мене ще там сир остався. Який? Цей. Моцарелла. Моцарелла? Ні, не моцарелла. А, чеддер я тобі купляла. А я, воно ж на дондишки в сумці. Мама попросила взяти чеддер, знаєте який? Ото такий є... Як у бургери кладуть, такі квадратненькі пластиночки. От. Їй удобно було, вона пластиночку відкривала і їла. Ну, я її, ну, воно в мене. Ну, хорошо, воно ж не пропаде, воно в вакуумі. Лежить. Ну що, давайте. Третя за любов. Давайте за любов. За любов. А саме головне за здоров'я. Ну, здоров'я, це неотъємлень моя часть, понятно. Часть, да. Ура.
Я записала, яке шампанське я на Новий год буду пити. Та ти що? Да, італіанське. Боже мой, какое? Записала мені Люда, так Васильна, обов'язково, щоб купили. Угу. Воно, ну, дорогеньке, звісно, по сумі вона сказала. Ну, одну бутилочку можна дозволити. Звісно, можна й дві. Ой. І оказується, моя сусідка. Угу. И это Люда. Угу. Это родственники. Да ты шо? Да. Представляете? Девочка, яка с мамой в палате лежала, и наша соседка по квартире, ну, вот рядышком, через стенку. Родственники. Посмотри, ну мир тесен. Да. Ладно, в общем, мы уже, в принципе, доужинали. Китюньки, спасибо, что вы с нами побули вместе. Нам да. было веселее. Очень приятно было, очень. Очень приятно, да. Целую и люблю, ваша Циля.